вчити. Викладач, так. Так, у вас у кожного. Піднімемося наверх, я вам зразу поясню. Я до вас покликаю. Шановні вчителі, ви всі з вищими освітами, будьте добрі. Не давайте можливість, щоб ви до вас говорили, що ви не виховані. Ви виховуєте дітей. Графік має бути петровий, дівичний. Вони в першу чергу йдуть. Починається. Вже роботи не можете робити. Так це не робить. Це люди не вам не вічі. Так це не робить. Будьте тут так, будьте добрі, прийміть людей. Будьте добрі, ми вас приймемо. Нас ніхто не попереджав, ось які школи. Займіться робити. Будьте добрі, присядьте. Вам мали довести до відома графік проходження ваші вже директори шкіл. Чи з 1.07 мав розпочатися медогляд учителів. Не розписана кожна школа і вказано, яка кількість має бути проведено. І складено так, що зранку до 12-ї години, щоб хворий разом із здоровим не стояв під кабінетом і, можливо, не заражалися здорові люди, значить, йдуть хворі. Після 12-ї йдуть медогляди. І я вчора одну із якраз сиділа зараз у кабінеті у Івана Івановича, вчительку, яку без черги проводили. Я сказала, що є для того черга, і кожен має пройти. Не для того я свій телефон поставила внизу у поліклініці, щоб просто він там місів. Маєте інформацію, дзвоніть, я в будь-який час вислухаю і прийду. І... Так, треба їх і мати за халат. От так і треба робити. У нас такий прийшов період, оцей саме серпень місяць, коли в нас на комісії за день приблизно 100 чоловік, 100-120 чоловік. Це ми нікуди від цього не дінемося. Найбільша проблема у нас в тому, що ми можемо зняти ту чергу, як вчителі, ну можливо це якась взаємоповага, чи можливо це, от розумієте, ви ж є колеги, ви вчителя в першу чергу повинен, скажімо, поважати і розуміти. І вони всі, ну як давляться, трощаться у двері. От то це називає череда, по-простому по-сільськи. І не приймати, значить цього, значить і мене не мають прийняти, і не прийняти, і я прийду, хай мене не приймають, а я попрошу чого, тому що брати, і я поясню, кого винувати. І керівник понесе за то відповідальність, не лише зарплату брати, а й відповідати за своїх підлеглих. Півроку тому назад я говорила всім акушеркам і фельдшерам, що медогляд на селі можуть проводити із записом в амбулаторну карточку, із записом на обхідний листочок, і це приймається у відділенні профілактики. Скільки можемо за день, скільки ми чоловік приймає? 84 чоловіки 12 серпня було прийнято. Лишніть, як на рахунку.